Вітаю, в ефірі телеканал «Відкритий». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про причини та наслідки воєнних конфліктів. У нас в гостях історик Станіслав Моїсеєнко. Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, в такий непростий час зустрічаємось. І от останній місяць, в принципі, у нас одна тема – це збройна агресія Росії проти нашої держави, проти України. Зараз би я хотів поговорити дещо на таку більш широку тему. Це загалом воєнні конфлікти у 20-му, у 21-му сторіччі. І, власне, ну, перше питання, мабуть, власне, це питання можна відповідати годинами, нашого одного ефіру не хватить, не вистачить, але тим не менше. От військові конфлікти 20-го, 21-го століття у Європі, можливо, не тільки у Європі. От про які слід згадувати, які є найбільш такими, які вплинули на хід історії саме цього періоду? Ну, я хочу почати з того, що, в принципі, війна, вона супроводжувала людство ще з початку, ну, скажімо так, його зарі, тому що, ну, як рахують деякі дослідники, що без війн там людство існувало десь близько 200 років, і за цей період сталося, ну, загалом, да, за весь історичний проміжок існування людства. Це ми беремо приблизно 5 тисяч років. Так, так. Тобто відбулося близько 15 тисяч, ну, конфліктів різної інтенсивності, в яких загинуло близько 3,5 мільярдів людей. От. Що стосовно... Ну, от ви, до речі, сказали цифру 3,5 мільярди. От зараз у нас населення планети близько 7 мільярдів. Тобто це половина сучасного населення. Ну, так, да, за весь. Так, але зрозуміло, скажімо, що у минулі часи, скажімо, 1984 рік населення було 4,5 мільярди. Тоді ще менше людей було. Відповідно, тут якби порівнювати не... Ні, ну, так, да, це така загальна цифра. Вона, звісно, що умовна. Але що стосовно конфліктів 20-21 століття, то вони характеризуються тим, в першу чергу, що значно зростає відсоток прямих загибель саме цивільного населення. Тому що якщо ми подивимося, наприклад, у Першій світовій війні це було 8%, да, ну, от якщо брати загальне населення. Значить, у Другій світовій це вже було майже 50%. Ну, от. Далі це йде по зростаючому. Це з усіх жертв, тобто мається, ну, да, на увазі, які були конфлікти. Далі, там, якщо брати вже Корейську війну, то там цей відсоток сягає вже 84%, а В'єтнамська там взагалі 90%. Тобто, ну, постійно йде зростання. І з цього приводу таке цікаве є вислів Черчилля, який, до речі, його ще сказав у 1901 році, що майбутні війни, вони будуть набагато страшнішими, тому що це будуть не війни королів, а війни народів. Ну, тобто, маючи, що це вже будуть тотальні війни з залученням не тільки суто військових, да, що от вони зустрілися на полі бою, обмінялися там, як кажуть, ну, дуель, грубо кажучи, да, і за наслідками перемога. Це вже втягування абсолютно всіх народних мас. Так, ну, власне, слід сказати, що Черчилль, ці слова були сказані за 13 років, да, до Першої світової війни. Черчилль тільки прийшов в політику, і, власне, він був учасником потім Першої світової, Другої світової на відповідальних посадах. От якщо ми говоримо про Першу світову війну, про Другу світову війну, от загальні її характеристики, от з вашої точки зору, наскільки вони були тотальними, наскільки було задіяне саме цивільне населення, про це ви трохи сказали, зали, можливо, дещо глибше, інфраструктура, тобто от загальна така характеристика саме цих світових воєн, в принципі, основний театр бойових дій, про те, що ми говоримо, зокрема, в Україні, це про європейський театр дій, зрозуміло, світові вони були і на Тихому океані, там, в Африці, на інших континентів, от саме у європейському вимірі. Ну, якщо казати про такі, ну, загальні риси світових війн, то це, звісно, їх тотальність та всеобсяжність. Тобто вони характеризуються тим, що у конфлікт вступають або великі коаліції, або великі союзи.
От, до яких долучаються не просто країни, а всі провідні країни, ну або майже всі провідні країни. Тобто в цих умовах зберігати нейтралітет дуже важко. От, ну, що в принципі історія показала. От, тобто іде абсолютно тотальна мобілізація всіх матеріальних, інтелектуальних, духовних ресурсів людства. Тобто, ну, це дійсно битва народів. Ну, тут уже, звісно, що у будь-якому випадку також враховується географія цих боїв, тому що вона охоплює не один континент і не одну акваторію, а ну, як мінімум декілька. От. І звісно, що будь-яка світова війна, вона починається з якогось регіонального конфлікту, який, ну, якщо не вдається його на початковому етапі російської мови купірувати. Да, купірувати, то це все, значить, виростає в таку тотальні жернова війни. Так, Станіславе, от в принципі для нас зараз у 2022 році ми, власне, перебуваємо у такому воєнному часі, власне, у нас військовий стан у Україні оголошений, і зрозуміло, що в принципі, якщо характеризувати агресора, то тут можна сказати одним реченням: той, хто перший зробив постріл, той, хто перший напав. Але загалом, от питання до вас як до історика, який в тому числі свого часу і займався історіями війн, от більш широко, можливо, критерії агресора, не конкретно, от можливо, стосовно цієї війни, яка є, не стосовно нападу Російської Федерації на Україну, а от загалом, якщо проаналізувати, знову ж таки, історію воїн. Ну, тут, в принципі, ну, звісно, ви доречно сказали, що той, хто перший напав, але є таке поняття, як провокація, да, коли, ну, змушують сторону напасти і тим самим потім себе у кращому світі проявити. Ну, в принципі, це робила і Німеччина напередодні нападу на Польщу, коли провокувала, ну, тим самим роблячи привід для війни. Да? Ну, там була якась історія стосовно людей в нацистській формі, власне. Так, да, і захопленням радіостанції, по якій там транслювали антинімецькі заклики, що це, значить, Польща хоче провести таку акцію і так далі. Ну, в принципі, щодо визначення агресії, то тут, мабуть, доречно звернутися до того, що до сучасного тлумачення воно, в принципі, виписано за наслідками Другої світової війни у статуті ООН, який в 45-му році підписали всі країни-переможниці, ну, в тому числі і Україна, ну, тоді як УРСР, і СРСР, а потім як правонаступник Росія, по суті. Ну, тобто вони всі це підписали. Ну, власне, і Організація Самооб'єднаних Націй створена 45-го року, ну, і за наслідками війни. За наслідками Першої світової це була Ліга Націй, яка показала свою ефективність. Да, банкрутство. І от, тобто, в принципі, в статуті ООН там виписано, що, ну, агресія вважається там застосування зброї проти населення, проти збройних сил. А також агресія вважається, якщо країна використовує свою територію як плацдарм для нападу на іншу країну. Ну, тобто, що ми бачимо, по суті, з Білорусію, да, зараз. От, тобто, це бомбардування, це блокування портів, берегової лінії, так інше. Ну, в принципі, все те, що зараз ми, на жаль, спостерігаємо в Україні, це все, ну, з боку Росії, я маю на увазі, це все є, підпадає під наслідки цієї агресії. Тобто будь-яка агресія, вона не може бути виправдана якимись високими матеріями, вона у будь-якому випадку є протиправним, протиправною дією. От, і звісно, що агресор намагається усіляко продемонструвати те, що він, значить, це все робить, ну, з найкращих таких міркувань. От, з цього приводу, до речі, цікаво, ще дуже давно висловився Цицерон, він сказав, що якщо ви плануєте нападати на когось, то робіть це так, наче ви найбільше за все хочете миру.
тобто таким голубям міра, да, будь. Ну так, да, демілітаризація, денацифікація, таке інше. Ну, в принципі, якщо ми говоримо про нинішній конфлікт, можливо, його витоки, саме я маю на увазі, якщо термінологічно, от питання агресії треба шукати в 2014 році, зрозуміло, передумови, можливо, є і раніше. Тим не менше, от якщо повернутися до історії конфліктів 20-21 сторіччя, про те, що ми почали, власне, якщо ми говоримо про європейський театр дій, то після Другої світової війни тут можна згадати, можливо, виключно колишню Єгославію, коли відбувався розпад країни, коли були етнічні чистки, коли були геноциди. От у цьому контексті я хотів би спитати, от як вам здається, наскільки коректним є, от скажімо, от зараз у нас порівнюють те, що відбувається за масштабами, в принципі, говорять про те, що такого не було з 45-го року, власне, із закінчення Другої світової війни, якщо ми говоримо саме про європейський континент. От наскільки доречним, скажімо, є порівнювати конфлікти різних часів? Зрозуміло, що ну, досить складно порівнювати конфлікти, які були там у давньому Єгипті, які були з тої ж колишньої Єгославії, можна згадати, але тим не менше. У такому невеличкому проміжку часу для історії, як 50 років, як 100 років, наскільки доречним є подібні порівняння? В принципі, можна порівнювати з точки зору саме використання тих чи інших озброєнь. Тому що, ну, якщо казати про війни, то вони піддаються тій чи іншій класифікації. Ну, одна з найбільш поширених – це ну, такі ривки саме використання тієї чи іншої зброї. Ну, тому що, в принципі, по суті, це змінює і мету війни, і засоби ведення, і таке інше. Тобто, такий ну, колосальний скачок якраз відбувся на початку 20-го століття, коли ну, по суті, почалася епоха війни моторів, яка продовжується і зараз, да, коли почали використовувати активно танки, літаки, субмарини і таке інше. От, ну, далі був такий ривок в 45-му році, коли була використана ядерна зброя. Ну, на щастя, вона була тільки один раз в бойовому сенсі використана. Проти Японії 6-9 серпня 45-го року Хіросіма Нагасакі. Да. Ну, і будемо сподіватися більше таких, значить, не буде подій. І наступний ривок, він, в принципі, от відбувся якраз наприкінці 20-го, початку 21-го століття. І ми також його, до речі, наблюдаємо зараз в Україні. Це використання високоточної зброї. Причому ця зброя характеризується тим, що вона в своїй технології використовує вже нові фізичні підходи. Це оці і гіперзвукові ракети, і вакуумні бомби, і таке інше. От. І сенс використання цієї високоточної далекобійної зброї в тому, що, в принципі, можна не перетинати навіть кордон з державою, ну, я маю на увазі сухопутних військ, а просто точечно бомбити важливі стратегічні об'єкти, промислові, економічні, ну і, звісно, таким чином знищувати економічний потенціал, знищувати здатність до ну, спротиву, там, тому що це все-таки психологічно впливає. От, і ми, по суті, бачимо зараз те, що відбувається, комбінування саме традиції ведення війни от періоду Першої і Другої світової війни, да, тобто залученням танків, літаків і таке інше, і в тому числі використання надсучасної високоточної зброї і в тому числі кібервійни. Тобто такий синтез ми ну, зараз, по суті, наблюдаємо. От кібервійна, якщо ми говоримо, так, це є слід відносити, власне, до часу появи інтернету? Чи інформаційні війни йшли, скажімо, і раніше? Якщо ми говоримо про Другу світову війну, от, зокрема, на наших теренах, там чи можна порівнювати якісь агітаційні листівки, які були тоді про Гітлера-визволителя, таке інше, от з тими технологіями інформаційними, які є у нас зараз? Ну, інформаційні війни, вони, мабуть, велися ще з біблійських часів, да, якщо так брати, ну, дуже широко, да, ці всі моменти. От. Ну, звісно, що є паралелі з приводу того і закидування листівками щодо того, щоб здатися у полон з конкретними ну, благами, да, який сулить цей полон.
От, звісно, це і, ну, скажімо так, агітація, і контрагітація. Тобто, ну, там, де війна, там, на жаль, ну, правда, вона десь дуже завуальована. Але це, ну, в принципі, в таких екстремальних умовах вони потребують таких екстремальних методів. Ні, ну, зрозуміло, тобто, що якщо є агітація, потрібна контрагітація. І питання, можливо, громадянських свобод, коли йде військовий конфлікт, от він точно є не на часі, це про будь-який конфлікт можна говорити. Хоча чому ми про це говоримо? Тому що питання демократії у Європі і, скажімо, в Україні воно є не останнім. У нас це десятиліття, як у Європі, можливо, це століття. Хоча можна згадати про наше магдебурзьке право і таке інше, ну, але, да, але да, тим не менше я у сучасному сенсі слова маю на увазі. От, Станіслав, власне, знову ж таки, якщо характеризувати критерії тих чи інших конфліктів, от чи можемо ми розрізняти конфлікти, скажімо, за своїми масштабами? Які є критерії у континентального конфлікту, у локального конфлікту, там, можливо, якісь приклади, у світового конфлікту? Чим вони так різняться кардинально? Ну, ключовим тут, на мою думку, є все-таки географія, що, в принципі, випливає, да, з назви цих конфліктів, тому що, ну, по суті, зараз те, що в Україні, це регіональний конфлікт, да, тому що він не вийшов за межі регіону, ну, умовно східноєвропейського, да, якщо можна його так називати. Ну, зрозуміло, тобто ми знаємо позицію НАТО, і президент про це говорить, да, і зараз є актуальним питання закритого неба, але, ну, на жаль, ми бачимо таку неоднозначну реакцію. Ну, да, але НАТО. Паралельно от ми бачимо позицію Польщі щодо ведення миротворців, да, ну, і це, звісно, певним чином відбивається на настроях, в тому числі агресора, да, який вже починає якісь там натяки щодо Польщі і таке інше. От, тобто, поки цей конфлікт не вийшов за рамки цього регіону, поки в цей конфлікт не вступили, ну, скажімо так, такої ж ваги гравці, як Росія, ну, я маю на увазі за своїм потенціалом загальним, от, то цей конфлікт є регіональним. Ну, з приводу того, чи є в нього перспектива стати світовим, ну, звісно, не хотілося б таки. Я, от, Станіслава, да, я дещо уточнюю, я не стосовно навіть тієї ситуації, яку ми зараз переживаємо, на жаль, в нашій країні, а загалом, от, якщо брати саме історію, тобто, от, можливо, наведете приклади якихось таких регіональних конфліктів, можливо, от, ну, світові у нас офіційно дві світові війни, да, були, хоча, я не знаю, там, можна згадувати, ну, холодно, там деякі історики також вважають як Третю світову, яка просто розпорошилася на якраз оці, ну, регіональні конфлікти, по суті. Так, ну, от якісь такі приклади локальних, континентальних, от якісь характеристики, можливо, там про ту ж Йогославію, можна згадати, про ту ж Корейську війну, В'єтнамську війну, про от чим вони різнилися. От, якщо, до речі, ми згадуємо про Холодну війну, таку вялотікущу Третю світову, як ви сказали, да, от чи можна розглядати от те, що відбувались локальні конфлікти, скажімо, там у В'єтнамі, у Кореї, у інших країнах, як такі, як прояви протистояння саме на державу? От ваша думка з цього приводу? Ну, так, да, в принципі, більшість дослідників такої думки. От, тому що, по суті, ці конфлікти, вони вже в подальшому стали не такими, ну, скажімо так, очевидними, як світові конфлікти, але, тим не менш, вони від цього не стали ще більш небезпечними, тому що потім вони стали проявлятися в такі операції, як, наприклад, принуждення к міру, да, російською. От, різно балансування на грані війни, ядерний шантаж. Тобто ці всі елементи є якраз породженням цієї холодної війни. І, ну, гібридна війна та сама, да, яку, ну, ми наблюдали, зараз це відкритий конфлікт. Це ті якраз, ну, насіння якраз цієї холодної війни, які, на жаль, зараз проявляються в світі. І тут важлива також така ремарка. Ну, зрозуміло, що зараз вся увага прикута до конфлікту в Україні. Але за різними підрахунками паралельно в світі
світі зараз відбувається від 30 до 50 конфліктів, ну, різної, звісно, інтенсивності, це і заморожені конфлікти мається на увазі. Там Тайвань, Китай. Да, ну, там Придністров'я. Ну, але ці конфлікти існують, вони ж нікуди не діваються. Так, от якщо говорити знову ж таки про критерії, про визначення, от якщо я неодноразово згадував про колишню Югославію, там це її розпад, це створення окремих держав, Сербія, Хорватія, Чорногорія, косовське питання, таке інше. От якщо ми згадаємо 99-й рік, власне, така, можливо, наймасштабніша операція, бомбардування от НАТО, до того там були етнічні чистки, до того там були якісь речі, які можливо кваліфікувати як геноцид. До речі, от зараз ми говоримо про Гагу стосовно керівництва Росії. Да? Власне, саме тоді стало актуальним питання Гаги, і власне багато із сербських діячів, і Мілошевич, і Караджич, генерали, так, і інші, власне, були притягнені до Гагського трибуналу. Багато з них, власне, у тюрмі там і померли. От у зв'язку із, скажімо, участю НАТО, от такий конфлікт, який відбувався в Югославії, все ж таки він є регіональним чи він є континентальним, от з вашої точки зору? Ну, я більше думаю, що це все-таки більше регіональний. Звісно, він торкнувся участі багатьох впливових країн. От, але він не вийшов за рамки цього регіону. Звісно, він викликав певні проблеми там із біженцями, да, і етнічні пертурбації. І потім все це, ну, по суті, там і зараз ми бачимо не дуже таку в деяких частинах колишньої Югославії стабільну політичну систему. Але він не вийшов за межі цього регіону. І, ну, він був, в принципі, регіональним, ну, це на мою думку. Угу. Так, Станіслав, власне, стосовно того, стосовно, знову ж таки, порівнянь, які є. От деякі експерти порівнюють, власне, той напад, який стався 24 лютого 2022 року на Україну з боку Російської Федерації, із нападом на Польщу. Хтось порівнює із нападом на Радянський Союз у 41-му році. От ваша думка як історика, подібні порівняння, от вони є доцільними? Тобто, зрозуміло, що є акт російської агресії, це за будь-якими визначеннями. Тим не менше, якщо повертатись до питання порівнянь, от наскільки можна порівнювати те, що відбулося із боку нацистської Німеччини по відношенню до Польщі, із боку нацистської Німеччини по відношенню до інших європейських країн протягом періоду 39-41 року? Можливо, з іншого боку, то, що відбулося із боку СРСР по відношенню до Фінляндії. От наскільки це можна порівнювати із тим, що відбулося от, фактично місяць тому? Ну, якщо казати про напад Німеччини на Польщу у 39-му році, ну, звісно, там були певні схожі елементи. Наприклад, ну, всі ми знаємо, що однією, ну, з такою, може, не задекларованих, але все ж цілий зараз Росії в цій війні є, ну, так званий коридор, да, по Суходолу від Криму до Росії через окуповані території наші. От. В принципі, те саме декларувала Німеччина напередодні війни, це так званий польський коридор, да, який відділяв, ну, скажімо так, більшу частину, да, Німецького Райху від Східної Прусії, що значно ускладнювало і логістику, і перетин кордонів і так далі. Ну і на цьому перешийку якраз було і вільне місто Данциг, яке формально було незалежне. Це зараз Гданськ у нас. Ну так, да, яке формально було незалежне, але тим не менше воно було у митному союзі з Польщею. Польща, по суті, через Польщу воно могло вести свою міжнародну діяльність. Але що важливо, там у Гданську більшість населення все-таки були німці. Тому, звісно, ці, ну, сепаратні настрої, вони підігрівалися Німеччиною не просто так. От. Але що казати, ну, наприклад, за загальним перебігом, да, польської кампанії, то, ну, якщо ми згадаємо, то Польща капітулювала, там, здається, на 36-й день, ну, до 40 днів. От. Це вже був повний, ну, розгром.
От. Ну, зараз ми, слава Богу... Ну, слід сказати, що через менше ніж через 3 тижні на територію Польщі увійшов Радянський Союз. Ну, да, да. Тобто, тут з двох сторін. Да, з двох сторін. От. Ну, тобто, ця кампанія була доволі такою швидкою. І ну, не будемо забувати, що в принципі Польща, вона при тому, що першою постраждала в роки Другої світової, вона все-таки на той момент не була демократичною державою, вона була авторитарною державою. От, вона в тому числі брала участь в розділі Чехословаччини, ну і в принципі там існували і концтабори, там, і так далі. Ну, тобто це не зовсім така була демократична держава, яка, значить, ну, якщо порівнювати з Україною. От. Що стосовно СРСР, то ну, тут підґрунтя було ще з цього багатовічного так званого наступу на схід німецького, да, Дрангнахостен. А от він був задекларований і в книзі Гітлера «Майн Кампф». Ну, не знаю, наскільки коректно порівнювати, але звісно, що акт агресії, він у будь-якому випадку засуджується, не дивлячись на те, напала Німеччина або на Польщу, або на СРСР, або на Францію, або на будь-яку іншу країну, і так само має бути і з Росії. Станіславе, на сам кінець нашої розмови, от питання, можливо, до вас не тільки як історика за фахом, як людина, що займалася власне і мілітарною історією. Зараз ви працюєте в управлінні з питань охорони культурної спадщини міської ради. Власне, от доля культурної спадщини у період того чи іншого конфлікту. Скажімо, от після нападу Росії ми на Україну ми бачили, що відбувалося в тому числі і в Харкові. Ми бачили, що відбувалося з 1 березня на центральній площі Харкова. От як подібні конфлікти впливають саме на це питання, і чи можливе відновлення культурної спадщини, коли відбувається фактично її знищення? Так, ну це питання воно юридично врегульоване було ще в 54-му році з прийняттям відповідної конвенції в Гаазі щодо захисту культурних цінностей саме в умовах збройного конфлікту. Ну, це було логічним після тих жахіть Другої світової, коли цілі культурні значить, центри міст були просто знищені. Значить, що стосовно відновлення, то, звісно, ці роботи вже мають відбуватися по закінченню бойових дій, тому що ну, в умовах боїв це проводити неможливо, але важливим є саме фіксування тих знищень, які відбуваються. І, в принципі, з початку війни Міністерство культури та інформаційної політики України, воно значить, зайнялося саме тим, щоб населення фотофіксувало, записувало ті факти знищення пам'яток, надсилала їх ну, на відповідний ресурс міністерства. І потім уже ці матеріали будуть верифікуватися і подаватися на розгляд кримінального суду в Гаазі. Тобто ці питання на даному етапі можна лише фіксувати, ну і, звісно, готувати пам'ятки до ну, певної консервації, щоб вони щонайменше постраждали внаслідок там, нальотів або... Ну, ну, це за можливості, звісно. Бомбардувань. Да. Що ж, Станіславе, я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Моїсеєнко. На все добре.